Доброго дня. Мене звати Наталія Олександрівна Рябокінь. Я кандидат філологічних наук, доцент, завідувач кафедри філології та соціально-гуманітарних дисциплін Полтавського інституту економіки і права. Хочу вас познайомити з дисципліною, з вибірковою дисципліною практика письмового та усного перекладу другої іноземної мови німецької. Дана дисципліна вивчається здобувачами першого рівня вищої освіти бакалаврами. Ця дисципліна має 8 кредитів, вивчається протягом 4-го курсу протягом 2 семестрів. В першому семестрі здобувачі складають залік, в другому складають іспит. Загальна кількість годин 240 годин. Так, 8 кредитів, з яких 112 годин – це самостійна робота і 28 годин – це практичні заняття. Мета навчальної дисципліни – навчити здобувачів практично застосовувати знання з теорії перекладу, користуватися фаховою спеціалізованою літературою та словниковим фондом, сформувати здобувачів навички усного та письмового перекладу з німецької мови на українську і з української на німецьку, розвивати вміння реферувати зміст прочитаного іноземною мовою. Підготовка перекладача високої кваліфікації здатна виконувати усі головні види перекладацької діяльності з різногалузевими текстами, мається на увазі з німецької та на німецьку мову. Завданнями навчальної дисципліни є розвиток вмінь практичного застосування перекладацьких прийомів, які будуть забезпечувати правильний вибір перекладацької стратегії в умовах усного і письмового перекладу. Формування техніки вільного усного письмового перекладу з німецької мови на українську та з української мови на німецьку, забезпечення засвоєння відповідної лінгвістичної термінології і розширення фонових знань, навчання реферативному, підрядковому і літературному перекладі текстів. Щодо тем і програми навчальної дисципліни, які будуть вивчатися протягом навчання здобувачами, це такі теми: теорія і практика перекладу, класифікація перекладу, теорія перекладу як акт міжкультурної міжмовної комунікації, категорія адекватності в перекладу, граматичні трансформації при перекладі, перекладацькі трансформації, обумовлені заміною відправної точки тексту, граматична синонімія як проблема перекладу, граматична антонімія як проблема перекладу, антонімічний переклад, прийоми калькування при перекладі, лексичні трансформації, способи перекладу лексичних одиниць. Також не обійдеться без теми фразеології, переклад термінів, переклад науково-технічних термінів, труднощі їх перекладу, міжгалузева та внутрішньогалузева омонімія термінів і способи їх адекватного перекладу. Синтаксичні та морфологічні труднощі перекладу також будуть з'ясовані і опановані. Особливості синхронного перекладу, характерні особливості професійного перекладу, інтелектуальні вимоги, вимоги до адекватного перекладу, пам'ять і усний переклад. І останньою темою, яку також будуть розглядати слухачі, це жанрово-стилістичні труднощі перекладу, лексичні, термінологічні та жанрово-стилістичні проблеми науково-технічного перекладу. Головні лексичні, термінологічні і всі ці проблеми будуть розглянуті. Також спеціальні значення загальнонародних слів у науково-технічних текстах. Я вас щиро запрошую до цієї дисципліни, щоб знову ж таки відшліфувати свою майстерність перекладознавства. Дякую.